Черкаські правоохоронці затримали 20-річного стрілка Дебошира. Житель Чорнобаївщини з позаранку вчинив стрілянину на подвір'ї черкащанки. Екіпаж 41 прибули на виклик, потім зв'язали заєдницю, яка повідомила нам, що на її території знаходиться особа, підозріла зі зброєю в руках. Чоловік кричав, нецензурно висловлювався та опирався затриманню. Порушника доправили до спеціалізованого медзакладу в Смілі. Йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.